Вітаємо на свіжих новинах. Нова пенсійна реформа, що готує уряд і чого чекати українцям. В Україні готуються до серйозних змін у сфері пенсій та соціальної допомоги. Міністр соціальної політики Денис Улютін заявив, що протягом 100 днів уряд підготує проект абсолютно нової пенсійної реформи. Йдеться не про великі правки, а про повну перебудову системи пенсій, соціальних виплат та мінімальних стандартів життя. 3 складові нової пенсії. За словами міністра, майбутня модель матиме 3 частини. Перша – солідарна пенсія. Це та частина системи, яка вже існує зараз. Нинішні працівники, сплачуючи єдиний соціальний внесок ЄСВ, утримують нинішніх пенсіонерів. Розмір виплати залежить від трудового стажу, розміру зарплати та кількості сплачених внесків. Що саме змінять у цій частині? Поки ще невідомо, але можливо уряд лише внесе корективи, але подробиць поки що ще немає. Накопичувальна пенсія – це друга частина. Це головна новинка. Кожен працюючий громадянин щомісяця відкладатиме частину своєї зарплати на особистий пенсійний рахунок, коли настане пенсійний вік. З цього рахунку буде виплачуватися доплата до основної пенсії. Головний момент – участь у цій системі буде обов'язкова. Навіть якщо ви не довіряєте державі, певний відсоток зарплати доведеться віддавати у накопичувальний фонд. Проте ця ідея викликає побоювання. Система нова і неперевірена в українських умовах. Навіть у розвинених країнах з стабільною економікою накопичувальні моделі часто впроваджують з обережністю, бо існує ризик, що через інфляцію чи неефективне управління гроші знеціняться. Третя частина – професійна пенсія. Це надбавка для певних категорій працівників, чия робота пов'язана з ризиками або особливими умовами. Наприклад, шахтарі, військові, медики. Вони отримуватимуть додаткові виплати, окрім базової та накопичувальної частин. Умови нарахування поки що не розкрито. Таким чином, пенсія складатиметься з базової солідарної частини, накопичувальної складової та професійної надбавки для тих, хто має на це право. Плюси нової системи. Вищий потенційний дохід. Крім звичайної солідарної виплати, з'явиться доплата з власних накопичень. Чим раніше почати відкладати, тим більша сума назбирається. Прозорість. Можна буде бачити, скільки коштів зібрано на особистому рахунку. Передача у спадок. У разі смерті гроші не згорають, а переходять до спадкоємців. Можливість впливати на розмір пенсії. За бажанням можна відкладати більше мінімально встановленого внеску, щоб у майбутньому мати і вищу виплату. Які є мінуси та ризики? Додаткові витрати. Внески у накопичувальний фонд фактично стануть новим обов'язковим відрахуванням із зарплати, тож сума на руки зменшиться. Інфляція. За 20-30 років накопичення можуть втратити значну частину своєї цінності. Ще один варіант – невідомі механізми управління. Поки немає чіткої відповіді, хто саме керуватиме цими фондами та які будуть гарантії їхньої безпеки. Мала користь для старших поколінь. Люди, яким до пенсії залишилося кілька років, накопичити відчутну суму буде складно. І останнє – ризик використання коштів не за призначенням. Без жорстокого контролю держава може направити ці гроші на інші потреби. Інші зміни в соціальній сфері. Міністр також повідомив, що зміни торкнуться не лише пенсій, базова соціальна допомога для людей у складних життєвих обставинах
Це будуть пілотні програми, які вже застосовуються. Реальний прожитковий мінімум. Планують переглянути і зробити його більш відповідним до реальних потреб. Наприклад, замість нинішніх 3200 гривень він може зрости, хоча питання фінансування поки що буде відкрите. Третій аспект. Підвищення виплат при народженні дитини. Вже почалося таке впровадження. Четвертий. Підтримка внутрішньо переміщених осіб ВПО. Допомогу можна буде оформити через єдине вікно, без додаткових бюрократичних кіл. П'яте. Сприяння працюючим батькам. Створення умов для поєднання роботи та виховання дітей. Як реформа вплине на різні категорії громадян? Пенсіонери суттєвих змін для них не передбачається. Вони і надалі отримуватимуть виплати за чинною системою. Люди 35-50 років доведеться сплачувати додаткові внески, проте є ще шанс накопичити певну суму. Молодь 18-30 років основні вигодонабувачі нової системи будуть. Чим раніше почати робити внески, тим більший дохід можна отримати в майбутньому. Працівники із спеціальними умовами праці отримають додаткову професійну надбавку, однак правила її нарахування ще не визначені. Які є запитання і без відповідей? Поки що залишається низка невирішених питань. Хто управлятиме накопичувальними фондами? Знак питання. Які гарантії збереження грошей від інфляції та знецінення? Знак питання. Що буде з накопиченнями, якщо людина емігрує? Знак питання. Чи можна буде достроково зняти кошти, наприклад, для лікування або придбання житла? Також залишається знак питання. Підсумок такий. Суть змін у тому, що держава прагне зменшити свою відповідальність за розмір майбутніх пенсій, передаючи частину цього обов'язку самим громадянам. Чим більше і довше ви відкладатимете, тим вищою буде пенсія. Для нинішніх пенсіонерів реформа нічого не змінить. Для молодих і середнього віку людей це шанс забезпечити себе у старості, але лише за умови стабільної економіки та чіткого контролю за фондами. Восени обіцяють представити готовий проект, і тоді стане зрозуміло, як саме працюватиме нова модель. Поки що важливо не піддаватися паніці, а вивчати принципи накопичувальної системи та планувати власні фінансові кроки. На сьогодні все, шановні глядачі. Майбутні свіжі новини вам прийде сповіщення, хто підписаний на канал. А зараз бувайте здорові, хай вам щастить!